У Євросоюзі обрано новий Європарламент. Як і очікувалося, ультраправі та євроскептики покращили свій результат, але переконливу більшість зберігають традиційні центристські партії. Нині вони намагаються сформувати коаліцію. Ці вибори обернулися провалом для президента Франції, котрий достроково розпустив парламент, відсунули на третє місце партію німецького канцлера та принесли найгірший результат в історії політсилі Віктора Орбана, хоч вона і залишається у лідерах. На які тенденції вказують результати попереднього підрахунку голосів, у яких країнах правих не підтримали, розповідає кореспондентка Радіо Свобода в ЄС Зоряна Степаненко. Далі. Останній і головний день європейських виборів. У неділю голосувала 21 країна Євросоюзу. Серед них найбільші і найвпливовіші, у яких пропорційно до кількості населення найбільша кількість місць у Європарламенті. Виборців хвилюють міграція, зміни клімату та власний добробут. У порівнянні з попередніми виборами 5 років тому список пріоритетів поповнила безпека континенту на тлі російської агресії проти України. Очевидно, що війна в Україні з Росією триває, тож безпека дуже важлива для мене. Маємо бути впевнені, що Європі нічого не загрожує. Сподіваюся, деякі гарячі голови у Європі трохи заспокояться, бо ми йдемо на жахливий ризик, адже Росія не може програти. Від країни до країни політичні уподобання виборців, як і рейтинги їх обранців, різняться. Наприклад, у Польщі попереду всіх центристська партія чинного прем'єра, який відносно недавно переміг на місцевих виборах. Серед великих амбітних країн, серед лідерів ЄС, Польща показала, що тут тріумфують демократія та чесність. Ось де тріумфує Європа. Менше приводів для радості у німецького уряду. Партія канцлера Шольца фінішувала третьою, поступившись місцем опозиції та ультраправій альтернативі для Німеччини, які не завадили отримати більше 16% голосів перед виборчі скандали і звинувачення у можливих зв'язках із Кремлем. Але справжній тріумф на цих виборах у правих Франції. Ми готові відновити країну, захищати інтереси французів, покласти край масовій імміграції, зробити купівельну спроможність французів пріоритетом та розпочати реіндустріалізацію країни. Марін Ле Пен, яка свого часу називала анексований Крим територією Росії, та її французьке національне об'єднання отримали понад 30%. Найближчий конкурент далеко позаду, і це список чинного президента, який зібрав удвічі менше голосів. Через це Еммануель Макрон вирішив достроково розпустити парламент. Наприкінці червня французи обиратимуть новий, відповідний до їхніх настроїв. Це не є добрим результатом для партій, які захищають Європу, включаючи президентську більшість. Партії вкрай правого штибу, які останніми роками виступають проти значного прогресу нашої Європи, чи то економічне відновлення, загальний захист кордонів, підтримка фермерів, допомога Україні, ці партії досягають успіхів усюди на континенті. Праві партії лідирують також в Італії, Австрії, Бельгії. Бельгійський прем'єр у чиїй країні одночасно з європейськими проходили парламентські вибори. На тлі успіху правих іде у відставку. Голоси правих точно зазвучать голосніше і у Європарламенті, де політгрупи формуються із національних партій-переможців. Саме правим силам ці європейські вибори забезпечили найкращий результат, якщо судити за приростом кількості їхніх місць у Європарламенті. Та їм усе ж не вдалося здобути тут більшість. Розстановка ключових сил залишається незмінною. Найбільше представництво зберігають центристські і ліберальні проукраїнські партії, попри незначну втрату мандатів. Серед правих є як ті, хто відкрито підтримує Росію, так і прихильники України. Але сценарій, при якому ті чи інші будуть частиною коаліції, вважається малоймовірним. Отже, попри успіх на виборах, правих навряд чи залучать до розподілу найвищих посад у ЄС. Хто їх займе, про це ще належить домовитися лідерам країн Євросоюзу. По тому претендентів затверджує більшість у Європарламенті. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.